якщо нас прибрати, то що буде в цій країні? Це провокація, відразу відповідь від мене. Чи можливо треба бути набагато більш провокативними і такими пихатими? Це питання риторичне насправді. Громадянські організації активізують людей. Звісно, це такий більше як показник з неба. Виміряти можна. А як виміряти те, що можливо не таке очевидне в грошах? Ви такі питання, коли залишилося 15 хвилиночок, ставите? Ми всі щось робимо. Переконані, що робимо щось добре, переконані навіть часом, що в нас щось виходить. Але як це оцінити? Чи дійсно це сприяє тому, що українці стають більш щасливими, більш заможними? Зарплати, замовлені, закуплені товари і послуги і сплачені податки. Але є ще великий непрямий вплив. Наприклад, це створення соціального капіталу. Питання raison d'être, для чого ми існуємо як громадянське суспільство, воно дихотомічне з тим, наскільки ми себе бачимо в цій доданій вартості чи у вартості загалом. Наукові дослідження показали деякі, що чим більше соціальний капітал, тим менші транзакційні витрати. В певний час ця ідея здавалася дуже радикальною якоюсь. Через певний час дивишся, вже всі так говорять, да? То це для нас якби вплив. Ну, такої хвилі впливу, вони погано вплинуть, але я як оцінщик заохочую всіх завжди думати креативно про те, як можна показати свою додану вартість. Воно не активно або не так важливо в тих країнах, де немає потреби додатково до того, що робить держава, щось робити. Уряди, ми знаємо, вони змінюються доволі швидко, але проблеми залишаються. І коли є громадська організація, яка займається постійно однією певною проблемою при будь-якому уряді, то маємо надію, що ця проблема все-таки буде вирішена. Звісно, більше ціннісно, більше вартісно в очах людей Східної Європи все-таки сприймаються речі матеріальні. Альтруїзм, як кажуть, підвищує індивідуальну корисність. Да, людина почувається більш щасливою від того, що вона комусь допомогла. Треба підходити, можливо, дещо прагматичніше і менш соромлячись, не мотивуючи це месіанством, роботою в третьому секторі, мотивуючи це роботою, в якій є свої класні показники впливу і ефективності, які будемо шукати, як рахувати. Ми маємо говорити про цифри, ми маємо зрозуміти, яким чином ми можемо щось обраховувати для того, щоб надалі популяризувати роботу організації громадянського суспільства.